Гудок потягу та плакати в підтримку надії. Залізничники всієї країни підключилися до загальнонаціональної кампанії «Фрі Савченка» в підтримку української льотчиці, яка нині перебуває за ґратами в Росії. На Миколаївському вокзалі підтримати надію прийшли 20 залізничників, серед них і тесто української льотчиці. Жінка розповіла, що такі акції важливі і знакові для городян. Я вважаю, що вони потрібні нам. Потрібно, тому що надія знаходиться там, і вона велике діло робить для того, щоб наша Україна стала і показала, що ми нормальна країна, нормальні люди, які мають своє право на голос, на працю, на роботу, і вони їм не уважна участь другої країни в нашій країні. Інша учасниця заходу зізналася, що хоче, аби надію якнайшвидше відпустили, тому й долучилася до цієї акції. Здоров'я! Саме головне – і терпіння. О 14:10 на станції Миколаїв Пасажирський пролунав гудок на знак підтримки надії. Символічно, що в цей час до вокзалу прибував московський поїзд. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.